годинках починаємо інформаційний ранок разом. Я Катерина Сиривкова. Вітаю. На Донбасі за минулу добу дві ворожі атаки. У районі Золотого 4 противник вів прицільний вогонь із ручних та підствольних гранатометів, а захисників Пісків атакував із великокаліберних кулеметів та ручних протитанкових гранатометів. На ворожі атаки українські захисники відповіли вогнем в українському війську без втрат. Як тримають оборону армійці на передовій, бачив наш кореспондент Руслан Сміщук. Його репортаж далі. Передові позиції навпроти окупованої Горлівки, окопи та укріплення, що перерізають Донецький степ. Через непростий ландшафт ворог може спробувати скритно підійти впритул до окопів армійців. Дивлюся вперед по фронту, так як тут сильно густа зеленка і до ворога дуже близько. Вояки розповідають, нещодавно ситуація тут загострилася, ймовірно, через те, що вороже командування провело на позиціях ротацію. Дуже частенько почали обстрілювати, прицільний вогонь ведеться по нашим позиціям. Обично, коли їх ротація проходить, вони обично починають з новими силами прострілювати позиції, перевіряти, на що ми способні. Тож на оборонних рубежах посилили заходи безпеки. А це тренуються вояки одного з підрозділів, відпрацьовують застосування небезпечної зброї. Гранатовий вогонь. Вправа виконана на відмінно. Бойові гранати кидають всі без виключення, і ті, хто воює на передовій, і ті, хто задіяний у логістиці та управлінні. Перебуваючи в районі виконання завдань, ми постійно підтримуємо свою навченість і навченість нашого особового складу. Це з тією метою, що при всіх випадках нападу агресора ми готові відбивати і стояти за свою землю. Сергієві не раз доводилося застосовувати гранати у реальному бою. Під Авдіївкою навіть вдалося знищити ворожу групу, яка намагалася перетнути лінію фронту та зайти вглиб армійської оборони. Відповідно до наказу командира взводного опорного пункту було виявлено групу і безпосередньо було відпрацьовано гранатами. Це була будівля і треба було закидати будівлю гранатами. Відпрацьовують вояки і навички бою з іншою зброєю. Погані навички маю. Їх покращуємо, для цього виконуємо ці вправи. Вояки впевнені, саме навчання та чесна системна робота над помилками істотно підвищує боєздатність. Що ж до загальної картини на фронті, ситуація незмінна, обстріли тривають. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов, телеканал «Інтер». Гриміло і вибухало напередодні на Рівненщині. Там, на найбільшому полігоні, провели навчання військові України та Словаччини. Іноземні гості вперше проходили вишкіл в Україні, приїхали із власною технікою та озброєнням. Чи вдалося виконати всі завдання, розповість Сніжана Сидорук. Повітря по тривозі здійняли авіацію. Умовний ворог пішов у наступ, тож ударні гвинтокрили завдають потужного удару. Вперше разом боронять наше небо українська та словацька армійські авіації. Ми тут, аби провести спільні бойові навчання, налагодити взаємодію зі Збройними силами України, порівняти порядок дій та якнайкраще виконати кожне завдання. Ось там в полі зав'язався бій, то наші армійці спільно з військовими зі Словаччини розбивають умовного ворога. Хоча бойові дії і навчання тут немає жодної імітації. Стріляють бойовими набоями, від вибухів земля здригається. Задіяли артилерію, піхоту та інженерні війська. І в кожного своя програма. Завдання нашого екіпажу – стати в бойовий порядок танкового взводу, здійснити наступ на противника, який обороняється, та разом у взаємодії з піхотним підрозділом контратакувати його, пройти передню лінію противника та продовжити наступ на ворогуючі сили. На умовному полі бою бійці із завданням впоралися. Ворога відтіснили. Маневри на Рівненському полігоні тривали понад тиждень. У межах міжнародних навчань об'єднані зусилля 2021. Все відбувалося за стандартами НАТО. Командир батальйону Роман Усов каже, такого досвіду у нього та його побратимів ще не було.
вперше в історії України відбуваються такі масштабні навчання за участю країн-партнерів НАТО, а саме відповідно підрозділу роти Словаччини, яка знаходиться в підпорядкуванні батальйону тактичної групи. У навчаннях задіяли військових, які брали участь у бойових діях на Сході. Я високо оцінюю нашу підготовку наших службовців, наших командирів. І я впевнений в тому, що вони виконують всі поставлені завдання не тільки тут, на полігоні, а й в реальній бойовій обстановці. В українських збройних силах певні, такі маневри вкотре доводять, що наша армія повністю сумісна з військами НАТО. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. У разі підробки ковід-сертифікатів клініки зачинятимуть. На цьому наголосив голова МОЗу Віктор Ляшко. В Україні вже фіксують фальшиві сертифікати про вакцинацію, а також фіктивні ПЛР-тести. Тож Нацполіція і Мінцифри розробили спеціальну програму, якою перевірятимуть ковід-сертифікати у дії або скануватимуть паперові документи під час можливого локдауну. У поліції також нагадали, що кожен сертифікат і довідка мають містити QR-код, який підтверджує достовірність. А перевіряти громадян мають право Держпродспоживслужба, органи місцевої влади та поліція. Ми офіційно направлятимемо подання до власників закладів охорони здоров'я, де працюють ці лікарі, із проханням відсторонити роботу від роботи керівника цього закладу на час проведення слідства, а в разі повторного порушення Міністерство охорони здоров'я ініціюватиме анулювання ліцензії закладу охорони здоров'я і розривання контракту між закладом і Національною службою здоров'я України. Біль, набряк та почервоніння – такі побічні ефекти найчастіше викликає третя доза вакцини проти ковіду. Американські науковці провели дослідження. Понад 22 тисячі людей отримали додаткове щеплення препаратами Moderna або Pfizer. Під час вакцинації другою дозою найбільше скаржилися на системні реакції, втому, головний біль та діарею. Нагадаю, раніше науковці ВООЗ та адміністрації з контролю за продуктами та ліками США дійшли висновку, що масове щеплення бустерною дозою не потрібне. Швеція скасувала карантинні обмеження, які до того були відносно м'якими порівняно з іншими країнами ЄС. Від учора в країні дозволено збиратися у будь-якій кількості на масових заходах, концертах та спортивних подіях, а також для святкувань весіль або днів народжень. Такий крок уряд пояснив успішною вакцинацією. Наразі повне щеплення в країні отримали понад 75% дорослого населення. У Великій Британії залучать армійців для врегулювання паливної кризи. Це підтвердили в уряді країни. Британські військові вже найближчим часом сядуть за кермо вантажівок і почнуть розвозити пальне до АЗС. Нагадаю, у Британії кілька днів поспіль бракує пального. На більшості заправках немає бензину. Водії шикуються у довжелезні черги біля АЗС. Основною причиною кризи став дефіцит далекобійників внаслідок Брекзиту та пандемії. У Європі ціна за 1000 кубометрів газу перевищила позначку у 1050 євро. Нагадаю, попередній максимум за блакитне паливо становив близько 1040 євро. Ціни на газ у Європі різко зросли останніми тижнями на тлі низьких запасів у європейських підземних сховищах і скорочення поставок із Росії. Раніше Білий Дім звинуватив Кремль у навмисному недопостачанні газу Євросоюзу, мовляв, так Москва тисне на Брюссель, щоб якомога швидше ввести в експлуатацію «Північний потік-2». Висота гори Монблан зменшилася майже на метр. Як зазначають французькі експерти-географи, такі зміни вони помітили після експедиції в середині вересня. Тепер висота гори Монблан у центрі французьких Альп становить 4807 метрів. Офіційна висота Монблану знижується вже понад 10 років. За словами фахівців, гора щорічно в середньому втрачає близько 13 сантиметрів висоти через сильні вітри і опади. Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00, тоді й побачимось.